У деяких етнографічних особливостях в контексті сьогодення та майбутнього. Ще ж є нюанси, що деякі етнографічні особливості нам приписані. Якщо, наприклад, взяти описання середньовічних та інших мандрівників, які подорожували Україною, стане зрозуміло, що українці загалом освічений народ, де переважна частина населення вміє і писати, і читати, і непогано розбиралася у тодішніх політичних обставинах відносно Візантії, Священної Римської імперії та інших європейських держав. Що ж стосується того, як московити викривили нашу історію і викривили в контексті історію нашу етнографію, то виходить, що напівзапити якесь незрозуміло що з пляшкою горілки, з люлькою, ну і якесь таке дринькаюче, якесь пісні на бандурі про те, як добре побільше пити і побільше курити, і заїдаючи це все ще салом, оце той стереотип, який нам нав'язан московитами. Чому нав'язан московитами? Тому що московити виробляли все, що стосувалося того, як зробити з українців молодших братів московитів. А значить, якщо московити собі приписували різні заслуги і хрещення Русі, хоча до цього вони не мають ніякого відношення, і те, що вони є якоюсь непереможною армією, що московити, значить, ніколи війн не починали. Московити ніколи війн не починали. Це вже анекдот. Але ще московити це продовжують тим, що але завжди завершували і перемагали у всіх війнах. Московити люблять про це казати, але в яких це всіх війнах, коли то якісь японці їх перемогли, то якісь фіни їх перемогли. І це я кажу лише про початок, в принципі, вже самої сучасної історії. Можна навіть сказати, що чеченці їх перемогли вже взагалі в самій недавній історії. Єдине, що вони напівтерористичними, напівгеноцидальними, напівспецслужбістськими всякими штуками змогли частину чеченської еліти привернути на свою сторону і так чи інакше відмінити хасавюртівські, в принципі, то угоди і все інше, і так повернути Чечню до свого складу. А так то можна було б казати, що і чеченці їх перемогли. Бо якщо казати саме за війну, то в перших війнах саме чеченці і перемагали. І так виходить, що московити дійсно в багатьох війнах були переможені, були розбиті, але вони все ж таки кажуть лише про ті війни, в яких вони перемогли. І більше того, вони завжди ініціацію цих війн покладають на когось іншого. Вони не кажуть, що так, в деяких випадках були міжнародні конфлікти інтересів і війни починалися, можна сказати, одночасно з обох сторін. Тоді московитів не можна звинуватити, їхню імперію і, власне, якусь сусідню, яка з ними воювала. Але з іншої сторони, були такі випадки, коли чисто московити починали війну, чи тому, що їм хотілося, чи тому, що їм хотілося, але вони хотіли це завернути в якісь, в якусь подобу легітимності, чи тому, що їм хотілося, і вони навіть нічого нікуди не завертали, але якось емітували, що там щось хтось сам проти них почав. Ну, так чи інакше, було всяке. І, в принципі, у московитів багато аспектів їхньої, того, що ми вважаємо, того, що навіть на Заході вважають їх етнографію, це насправді не їхні. Ну, найяскравіші приклади – це той же самий ведмідь, який є символом великої Біармії і не мав ніякого відношення до московиців.
Можливо, у московитів там в якісь віки взагалі цап був їхнім тотемним, так сказати, символом. Ну, але це також ще треба вивчати, але є, в принципі, такі думки, такі історичні дані, що можна вважати, що в якісь віки, можливо, перед Батиєвим хрещенням Московії чи після, саме цап був і символом, і якимось таким тотемною твариною московитів, можна сказати. У Золотої Орди загалом там був грифон, то взагалі інше. Ну, але так чи інакше, все одно це частина їх історії, частина історії тих держав, в складі яких вони були. Так от, собі вони прибріхували один варіант історії, один варіант етнографії, один варіант навіть якихось етнографічних рис. Нам вони приписували інше. Дещо, в принципі, з того, що вони приписували нам, засновувалось на якихось аспектах, які дійсно у нас були, бо дійсно якісь самі примітивні верстви населення дійсно запивались, закурювались і заїдались салом з достатньо давніх часів. Ну, таке було. Але таке було в тих же часах, коли Україна була центром, ну якщо не центром, то одним з центрів, одним з осередків європейської освіченості. І коли, в принципі, за рівнем освіти пересічної людини Україна була нічим не гіршою за Францію чи за якусь іншу європейську країну. Але як і у Франції були і вчені, і п'яниці, так і у нас були і вчені, і п'яниці. Багато чого про свою історію ми взагалі не знаємо і не знаємо про якісь національні риси нашого народу, в тому ж таки пізньому середньовіччі, епохи відродження і так далі. Не знаємо багато наукових творів наших предків, видатних діячів, які ходили навіть по Європі. Але це було і це так чи інакше грало свою роль в світовій історії. Єдине, що зараз для того, щоб це все підняти, треба комплексно аналізувати історію України, комплексно аналізувати історію науки в Україні, історію розвитку тої чи іншої науки, тої чи іншої освітницької діяльності. І от серед всього цього, серед українців є таке хибне припущення про те, що українці є народом, в якого може чоловік і відіграє значну роль, але жінка відіграє більш значну роль, бо якби чоловік не був там хазяїном взагалі десь і начальником взагалі десь там, де він начальник, а от в домі головна жінка і всякі напівкумедні історії про те, як козак ховається від власної жінки, коли п'є горілку. Ну, це взагалі образ конченої, взагалі-то потвори, яка настільки тупа, що, по-перше, п'є горілку, а по-друге, лякається власної жінки, і та за ним бігає зі сковородою, б'є його по голові і так далі. Це от в значній мірі саме завдяки московитам, московицькому кіно, ще раніше московицьким різним книжечкам, оце все робилося. Гоголі, такі як він, вони витаскували з народу все, що тільки можна, в принципі, тут накопати. І взагалі, як і зараз, так і тоді, якийсь негативний колорит завжди був більш цікавим, ніж позитивний колорит. Якби Гоголь пішов до Києво-Могилянської академії і почав там, власне, записувати, як ті чи інші люди вчать науку, як вони вчать, може, там і латин, і іншу якусь мову, як вони вчать там різні аспекти науки і так далі, і так далі, і тому подібне, то його твір кому був би цікавий?
Власне, тим же самим бурсакам, які би, читаючи цей твір, реготали над тим, як якісь їхні колеги щось не так колись зробили, чи навпаки. Написати твір, щоб інші люди захоплювались, Гоголь чомусь не захотів. Хоча все ж таки деякі могутні образи у нього там присутні, в деяких його творах. Але все ж таки він не захотів писати про те, як це добре вчитися, як це добре відкривати нове, як це добре думати. Він писав про запитих козаків, які з чорцями возяться, про якихось цих бабок, які у них там і піп, і шміп, і всі у них під спідницею вже ховаються, а потім їх в мішках вакула виносить, і це все інше. Оцей сільський колорит йому здавався більш смішним, більш якимось хапаючим за душу, власне, його аудиторію, серед якої значна частина була тих же московитів. Ну і наші ніколи не були проти поржати над собою. Ну а московити поржати над нами, то це взагалі для них святе діло. Ми ж їхні брати менші. От якщо в Європі виробили термін «брати наші менші» по відношенню до тварин, то московити виробили аналогічний термін як «малороси» по відношенню до українців. Це треба завжди собі при спілкуванні з московитами розуміти і пам'ятати, як вони нас сприймають, як братів своїх менших. І, в принципі, в контексті цього каструвати наш суверенітет, так вони ж скажуть, що це вони, типу, для нашого ж блага роблять. Бо якщо ми їхні менші брати, то, в принципі, чому б нас не каструвати, так сказати? Чому б нас ще щось таке не зробити? Це все можна. Це все в дусі тої логіки, яку вони виробляли і втлумачували одне одному, і деяким навіть з нас, ну, більшості нас, просто що не всіх це приживалося, але так чи інакше. Вони це роками, тисячоліттями втлумачували. Тому те, що Гоголь щось там писав, це дуже якраз збігалося з тодішніми політичними замовленнями, з тодішніми політичними уявленнями про Україну, яка хоч може і древня якась там, але вся така бездержавна, вся така провінційна. Як може бути Київ провінційним, якщо Київ – це, як написано в літописах, власне, перша митрополія Русі, це найдавніша, саме така могутня столиця Русі. І Київ в деяких текстах зветься матір'ю міст і так далі. Тобто Київ – священніше місто для Русі, але московити термін собі Русь відповідно присвоїли, а наповнення до цього терміну не присвоїли, бо не могли його зрозуміти. І от питання в тому, що взагалі така якась вада, що деякі наші українці так на публіці можуть бути чи могутніми воїнами, чи боротися в якихось своїй бізнесовій галузі, чи ще щось таке. Але коли повертаються додому, як їм жінка скаже, так вони і будуть робити. Якщо їм жінка скаже не взаємодіяти з ведичним знанням, не вивчати, не дивитися відео, вони так і будуть робити. Саме цікаве, що якщо їм жінка скаже перестати пити, чи перестати дивитися якусь порнуху, чи перестати грати в азартні ігри, сумніваюся, що вони якось це отак от вирішать. Тут ще взагалі така нюансина, що з одної сторони виходить, що вони, деякі з них, вирішують повністю погоджуватися зі своїми жінками безумовно, без якихось оговірок, а деякі, якби той, теоретично погоджуються, але все одно це не виконують, і потім жінки за ними з кастрюлями бігають. І це дуже так куметно, але це дуже тупо. І здавалось би, в 21 столітті, яке взагалі цьому має бути місце, цього взагалі не мало б існувати. Вже на Заході жінки
не раз піднімали тему рівноправ'я, піднімали тему того, що в деяких західних країнах, якщо чоловік просто пропонує жінці якусь допомогу на вулиці, там десь понести сумки чи ще щось таке, мотивуючи це тим, що жінка слабка стать і всі такі, і всі подібні якісь нюанси, і все таке, то такий чоловік вважається тим, хто образив жінку. Бо на Заході культивується образ рівноправ'я, що незалежно від того, чоловік чи жінка, от є загальні людські права, загальні людські обов'язки. І от, відповідно, так і треба робити. Виходить, що такий варіант взаємодії, він має свої плюси, він має свої мінуси, але так чи інакше він можливий. Можна, в принципі, встановити рівноправ'я, можна, в принципі, так чи інакше дозволити, крім якихось таких біологічних статей, дозволити велику кількість гендерів, істот, які цілесно чоловіки вважають себе жінками чи навпаки, чи істот, які взагалі вважають себе чимось проміжковим між тим і іншим. Можливо, які ще якимось операбельним шляхом собі щось в тому смислі міняють, чи якось допилюють, як їм це здається. Ну і так чи інакше, варіант, коли є рівноправ'я, він в якійсь мірі логічний. В якійсь мірі там є свої мінуси, але так чи інакше. Зараз це сама популярна версія того, як ідеологічно це пояснюється. Є класичний патріархат, там, де чоловік – це той, хто всім керує, той, хто все, в принципі, вирішує, і жінка єдине, що, в принципі, має робити – це допомагати йому, якось ненав'язливо радити, як краще зробити в деяких випадках, коли її точка зору є цікавою, коли її точка зору є важливою. А коли її точка зору не потрібна, то відповідно не лізти зі своєю точкою зору. Ну і так далі. Тобто бути такою допоміжною істотою до чоловіка, до його потреб, до його ідей, до його цілей. Це такий класичний патріархальний варіант. В рівноправному варіанті виходить, що чоловіки і жінки по-рівному працюють на державу, по-рівному отримують соціальне забезпечення і по-рівному мають якісь базові рівні права в своїй взаємодії. Вони можуть, звісно, так чи інакше, додатковими вже якимись угодами моделювати свою взаємодію, як їм вже там зручно, влаштовуючи якісь локальні версії чи патріархату, чи матріархату, чи чого завгодно. Але так чи інакше, базово є рівноправ'я. В цьому є своя логіка. В тому, щоб жінки були допоміжними до чоловіків, але якби вдяку за це отримували від чоловіків турботу, захист і все-все-все інше, все, що може жінці знадобитись для того, щоб і жити, існувати далі, і для того, щоб, власне, могти виконувати свої подальші якісь функції і так далі. І в патріархальній структурі суспільства є своя також логіка, і мушу визнати, що згідно взагалі розуміння духовної ієрархії, в принципі, то така логіка навіть більш зручна, ніж логіка рівноправ'я. Хоча, знову ж таки, бувають свої варіанти, бувають свої нюанси. Є в деяких диких племенах, і був раніше частіше розповсюджений, це матріархат. В принципі, ще, якщо брати цивілізаційні варіації, то, як правило, матріархат є особливістю тантричних цивілізацій, патріархат – особливістю мантричних цивілізацій, а рівноправ'я
особливістю янтричних цивілізацій. Тому що в тантричних, відповідно, там свої нюанси, там прив'язаність до всього, і, зокрема, до зручності, до відчуттів і так далі. В мантричних там прив'язаність до розвитку, до досконалості, і ті, хто менш досконалі, чи ті, хто природою обумовлені більше витрачати своєї свідомості на якісь фізіологічні відправлення, а жінки обумовлені, бо їм треба виношувати дітей, то, відповідно, вони якось сприймаються як другорядні відносно тих, хто не обумовлені ніякими додатковими штуками, і хто можуть якісніше медитувати, споглядати за Всесвітом, розуміти і так далі. В янтричній там, в принципі, залежно від розуму, залежно від винахідливості і від того, що, в принципі, і ці мають клепати якісь технічні штуки, чи програмувати їх, чи винаходити. І в контексті цього ні базова фізична сила, ні базові якісь інші штуки не грають серйозної ролі. В янтричних цивілізаціях і статево-репродуктивна штука інколи взагалі скорочується до мінімуму, тому це також мало відіграє ролі. Так от, що ж нинішньою цивілізацією, і, зокрема, що ж цивілізаційною варіацією України в нинішні часи? У нас патріархат? Ні. У нас матріархат? Ну, в принципі, також ні. У нас рівноправ'я? Ну, і виходить, що також ні. Тому що, якщо говорити про деякі роботи, то жінки мають право на них працювати. Але часто начальники-чоловіки якось так з розумінням ставляться до жінок, і жінки, при тому, що можуть отримувати таку ж зарплату, як чоловіки, вони не обтяжуються такими обсягами роботи, від них не вимагається фізична інколи активність і так далі. У цього є зворотня сторона, що деякі начальники вимагають від таких жінок якоїсь статевої близості з ними, чи принаймні емоційної, і цим, так сказати, їм віддячують. Але все одно таке є. Ну, а взагалі в суспільстві як? Чи можна сказати, що є рівноправ'я? Ну, по суті, його нема. По суті, у нас є якісь рудименти матріархату в тому, що жінка вважається чимось таким священним і недоторканним, що почуття жінки важливіші за фізичні якісь реальні процеси. Тобто, ну, не знаю, якась жінка може, умовно кажучи, розбити машину. Наприклад, яка жінка розіб'є машину свого чоловіка. Чоловік це побачить, почне на неї кричати, казати: ти тупезне створіння, що ти скоїло, чому ти не дивилась, чому ти там зі своїми, з ким ти там говорила по телефону, що ти це скоїло. Жіночка почне плакати, скаже, що її образили, і ще люди підтримують жіночку, що як це можна кричати на жіночку, вона ж то якби не хотіла, вона ж то якби не подивилась, вона ж то як жіночка. Яка різниця, що вона скоїла? Не можна її ображати, не можна на неї кричати. Виходить, а коїти те, що вона коїла, можна було? Виходить, що питання про те, чи можна було коїти, що вона скоїла, виводиться на якийсь другий план, а на перший план виводиться те, що на неї кричать, а кричати на неї не можна. Ну, може, і не можна, а що з нею робити? От що з нею робити, відповіді нема. Найприємніша відповідь, яку би такі хотіли внідрити в мозги чоловіків і взагалі всіх інших. Тут ще є нюанс, що не всі далеко жінки і чоловіки живуть стандартами
власне, чисто статевих якихось зносин, навіть не про фізіологічні, якщо казати, а взагалі про соціальні статеві і інші статеві зносини. Деякі собі живуть наукою чи якимись політичними проектами, і їм в рамках їхніх польотів думок дійсно плювати на те, хто якої там статі. Але значна частина населення все ж таки живе статевим життям, якщо і не фізіологічним, то принаймні якимось соціальним статевим життям, психологічним статевим життям і так далі. І виходить, ну а що робити, якщо жінка принесла якусь шкоду, відчутну, суттєву шкоду? Чи не зробила те, що від неї вимагалось? Ну чи, наприклад, якийсь чоловік і якась жінка, які там не є подружньою парою, які не є там ще якимось таким, не є коханцями якимись, а просто зустрілись десь і вирішили разом робити якийсь соціальний чи бізнесовий, чи ще якийсь проєкт. І от вони вирішили робити проєкт. І от чоловік бере, вкладає свої сили, вкладає своє розуміння, вкладає свій час, вкладає свій авторитет. Бо якщо якийсь буде той, хто робить якесь починання, і в нього воно не спрацьовує, то далі його ж партнери будуть дивитися і казати, якщо нащо тобі допомагати, якщо у тебе ось те не спрацювало, і те, до чого ти нас хочеш зараз залучити, також, може, не спрацює. Тобто з кожною невдачею збільшується можливість отримання невдач майбутнього, в майбутньому. І от, як це сказати, якщо от сталася така ситуація, люди домовились про взаємодію. Чоловік бере, витрачає свій час, витрачає свої сили, витрачає свої ресурси, щоб робити свою частину роботи. А тут жіночка приходить і каже, а в мене недавно були критичні дні, а в мене недавно там щось сталося, а що в неї сталося, все, що хочеш, може бути. Може, ніготь зламався, може, вона з чоловіком своїм посварилась, може, там ще щось таке, може, її дитинка кудись не туди в школу вступила, коли пішла, чи ще щось таке. Ну і так оце все, і от вона каже, а я не зробила. І виходить, що за нинішніми тими нюансами, які впроваджені, то а що тепер? А нічого. От вона не зробила, їй не буде нічого. Тому що вона ніяких своїх ресурсів не витратила, тому що вона, наприклад, живе в основному за рахунок свого чоловіка і якихось тих процесів, які вони там, можливо, разом щось роблять, вона йому там допомагає і таким чином залучена в цей бізнес. Ну, тобто в неї своє джерело доходу, і вона ніяким чином не постраждає від того, що вона не допомогла комусь в тому проєкті, який вони пробували почати разом. Ну і от вона своє не зробила, все провалило. І виходить, що, ну, дійсно, якщо той, з ким вона це починала, дуже розумний, дуже там кмітливий, вижме з себе три поти, 10 життів і все сам на собі витягне, то вона ж потім буде біля нього ходити і казати, а я ж з тобою це починала, а я ж з тобою, що ти туди взагалі втекла, ти... А вона така, я з тобою, я біля тебе ходила, мої тонкі поля тебе підтримали, я за тебе молилась вона, скаже. Хоча, якби цінність таких молитв десь на рівні того, що вони можуть зробити в туалеті, але так чи інакше. От вони скажуть, от там, якби, і що? І виходить, що вона далі знову буде ціліпатися і казати, що вона десь там поруч існує і також має якесь право на участь в тому, до організації чого вона не причетна. Чи ще нюанс? От, наприклад, сталася аналогічна ситуація.
І чоловік замість того, щоб на собі це все витягати, буде їй казати, що що ж ти, ну ми ж домовились, давай виконуй, давай, давай. А вона йому скаже, а ти на мене тиснеш, не тисни на мене, я вся така нещасна, я зараз заплачу, ти мене до сліз довів, ти такий весь поганий, який же ж ти поганий. Тепер ти ще мені винний 10 квіточок, 20 вибачень, і я тиждень буду з тобою не розмовляти, а потім до тебе змилуюсь і скажу, що я вже тобі нічим в цьому проєкті не допоможу, але я тобі бажаю від щирого серця щастя. Я тобі нічим не допоможу, я в тебе час зайняла, я в тебе відібрала ресурс твоїх думок. Коли спочатку ти надіявся, що я допоможу, відібрала, коли ти надіявся, що все ж таки, може, знайду мозги і допоможу. Того, що тобі довелось накричати, і це все відібрала нерви, відібрала от, ну, кучу різних ресурсів. Я зараз кажу ж не тільки за фінансові, бо коли якомусь чоловікові доводиться на свою таку партнерку по якомусь починанню кричати і якось їй щось пояснювати, то це також означає, що вона вже довела його до ручки, що він вже не може себе стримати в нормальних якихось рамках. Ну, бувають різні люди, деякі сильніші в цьому плані, деякі слабші, деякі взагалі віжать з чогось чи нічого, але так чи інакше. От якщо нормальні якісь психологічні обставини, нормальні базові параметри того чи іншого чоловіка. І от жінка його підвела, власне, як в цій пісні, яка також нав'язана нам московицькою якоюсь пропагандою про нашу недолугість, де співається «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». І відмітьте, як це співається в пісні. Це той, хто співає, не співає «Ти ж мене підманула, я ж тобі кишки дістану, ти ж мене підвела, я ж тебе на твоїх же кишках повішу». А він це співає «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела», мало не з таким якимось націком, що «давай ще мене підманюй і підводь», тому що якби, тому що чому б і ні. Тобто без гніву, без ненависті, без навіть якоїсь такої здорової готовності віддячити якійсь негативній людині, власне, тими ж невдачами і тими ж негативами, які ця людина йому завдала. І от воно таке відбувається, що от якщо все ж таки чоловік довів, так сказати, до сльозок жіночку, яка йому зіпсувала ціле починання, цілий проєкт. Жіночка поплакала. З чого вона, до речі, поплакала, тут ніхто 100% не скаже, бо вона може поплакати, бо згадає, як її котика кастрували, чи згадає навпаки, як її котика не кастрували. У когось свої бувають заглючені. Чи згадає ще щось зі свого життя, чи в неї десь там в сім'ї щось не те. Тобто, насправді, чому вона заплаче, ніхто, крім її особистих мозгових червів, які там в неї одне одного погризаються і, власне, борються за право в кінці кінців доїдати останки її мозга, ніхто не скаже. Але от вона чомусь заплакала. І от виходить, що якщо той чоловік, якому вона зіпсувала проєкт, який теоретично може відобразитись за ним, сформувавши шлейф образу такого невдахи, і в подальшому взагалі зіпсувати життя, виходить, що він замість того, щоб якось мінімізувати той урон, який вона нанесла, має ще її заспокоювати. «Не плач, дорогенька», там.
Вибач, вибач, вибач. Не хотів тобі казати правду, що ти ж мені все тут поруйнувала, все зіпсувала. Вибач, вибач, вибач. А якщо він так не буде, то вона потім буде всім розказувати, як же негарно з нею повелись. А якщо він ще від неї буде вимагати якихось компенсацій, взагалі, як це так, чоловік та за жінкою, має там все, прям все. Хоча теоретично в патріархальному суспільстві чоловік за жінкою має все там прямо все, не за всякою і за будь-якою жінкою, а тільки за своєю. А всі інші жінки для нього чи не існують, чи сприймаються як, в принципі, ну, фактично нейтрально. А не як об'єкт якогось догляду, якогось захисту і так далі. В аспектах же рівноправ'я взагалі, якщо разом домовились, то на рівних правах з рівною затратою зусиль треба це і робити. Не так, що чоловік вносить своє раціональне, а жінка вносить своє ірраціональне, яке нікому не потрібне, яке тільки псує раціональні процеси, але вона вважається, в принципі, то рівноправною частиною, рівноправною партнеркою процесу. Тобто, взагалі, в тих нюансах взаємовідносин, які зараз склалися, склалося так, що це і не патріархат, і не матріархат, бо в матріархаті жінка мала б брати на себе відповідальність. Якби зараз створювати цивілізацію матріархату, то це мали б бути якісь дуже такі впевнені в собі, дуже духовно і інтелектуально розвинуті жінки, які знають, в принципі, все, що їм треба знати, і готові вести цивілізацію вперед, готові на рівних, а то і, власне, більше долучатися до науки, до політики і до всього, і вести, власне, свою цю цивілізацію вперед, і вверх, і вести її на рівних з іншими. От якби така матріархальна цивілізація була, то, ну, чисто з наукових спостережень було б цікаво. Патріархальна цивілізація в ісламському світі, в принципі, то ми її бачимо. Цивілізація, принаймні, декларованого рівноправ'я, ми її, принаймні, декларовано бачимо в Євросоюзі, в Сполучених Штатах. Тобто, де теоретично жінка і чоловік є рівноправними абсолютно такими істотами, які, якщо створюють щось спільне, то немає такої практики, що чоловік має все на собі тягти, а жінка тільки йому посміхатися і казати: «Ну ти молодець, тягни на собі далі, ну ти молодець, заробляй собі другу грижу, третій горб, і там що ти ще собі заробив. Зароби собі ще щось таке». Ні, такого нема. Жінка, як і чоловік, тягне свою складову процесу. Ну, але якби, яка ця складова у того чи іншого партнера, воно оговорюється первинно, і якби створюється план взаємодії, і далі по цьому плану на протязі років так чи інакше співробітничають, так чи інакше йдуть. В європейській та американській політиці вже далеко не перше десятиліття ті чи інші жінки також знаходять своє місце далеко не на другорядних ролях, далеко не тільки і не стільки в якості дружин якихось політиків, чи, наприклад, якихось там секретарок і когось такого, а є повноцінними, повноосяжними політиками, які є спеціалістами в своїй галузі. Та ж сама Ангела Меркель, яка, в принципі, то, якби, і не сильно жіночно виглядала, і, в принципі, якби вона була чоловіком, в її кар'єрі
в її діяльності нічого б це не змінило. Тобто теоретичне рівноправ'я, воно передбачає те, що статева, складова статева приналежність людини має значення тільки, власне, в його статевих фізіологічних зносинах з іншими, ну, з тими, з ким він там хоче це робити. А так, в суспільстві це не має ніякого значення, не має ніякого взагалі чогось. Тут же у нас, на жаль, в Україні, з одної сторони, якщо в деяких випадках якби жінки можуть посилатися на рівноправ'я, на те, що ми європейська країна, ну, і це в якійсь мірі прогресивно. А в якихось випадках можуть навпаки посилатися на народні звичаї, що російська пропаганда мало не змальовує те, що у нас тут мало не матріархат. І от виходить, що в домі жінка господиня, де там чоловік її головний, це взагалі не має ніякого значення, ніякої різниці. А в домі вона господиня, як скаже, так і буде. Ну і відповідно, жінки, на жаль, можуть все одно посилатися і на патріархат, коли їм це вигідно. Власне, тим, що а ти ж мене захисти, а ти ж там те, а ти ж там все ж таки чоловік. Хоча, якби, якщо матріархат, то ні, чоловік тоді має тільки сидіти, виконувати якусь там роботу і, в принципі, статево оплодотворяти жінку і все. Він як трутень, чи як така робоча бджілка в цьому вулику, де вона бджоломатка така умовна. Якщо ж, якби, рівноправ'я, то також ніякого захисту, захисти тоді себе сама. І сама приймає рішення про своє майбутнє. Чи захищай в цій же, от чоловік тебе захистить, там, наприклад, фізично, а ти його тоді захищай словесно чи ще якось. Тобто це ж також можна теоретично в різні галузі по-різному так чи інакше встроїти. Але, на жаль, деякі такі от жіночки, це не звинувачення до жінок як взагалі, бо знову ж таки жінки бувають різні. Бувають оці, власне, які пробують паразитувати, а бувають ці, які щиросердно пробують якось допомагати, і які навіть через це втрапляють в всякі лиха, коли їхню схильність допомагати різні паразити використовуються там так чи інакше. От готова людина якось в довг дати щось, а вони цей довг не віддадуть, а потім ще в довг візьмуть. І скажуть, ну ми же бідні. Ну і так, на жаль, вони паразитують і над іншими жінками, і над чоловіками. В цьому плані тим, хто хочуть паразитувати, нема різниці над ким, їм головне, щоб це була людина піддатлива до їх маніпуляцій. В принципі, ці чоловіки, які вважають жінок такими чарівними створіннями, яким не можна погане слово сказати, а якщо вони ненароком, самі не зрозумівши як, образили якусь жінку, і вона з ними тепер не розмовляє тиждень, чи два, чи три, і вони тепер мають битися об всі стіни головою і шукати спосіб, як же загладити перед нею провину, як же там перед нею вибачитися, що ж їй подарувати, чи себе, чи своє житло, чи, там, не знаю, подарувати їй свою душу, чи тушу, чи ще щось. От в контексті всього цього таким чоловікам було б непогано подивитися відеолекції одного з видатних гноєкультистів Байгужина. Оцей Байгужин, в принципі, робить таку лайт-версію гноєкультизму, де він вчить жінок, як впроваджувати в свої відносини з чоловіками деякі аспекти паразитизму,
на вищих стадіях, власне, свого спілкування з такими жінками він робить їм посвяти в гноєкультизм, але на нижчих стадіях він все одно вчить, як вони мають маніпулювати чоловіками, як вони мають чоловікам скручувати мозги, так, щоб в результаті відбирати у них все і, в принципі, і їх самих забирати собі в якості якихось невільників. Ну і це, в принципі, то цікаво і важливо в контексті того, що нинішні чоловіки не ризикують висловити свою концепцію. Тобто, поки в Україні, в принципі, немає такої вираженої концепції, що піднявся якийсь філософ і сказав, ми Україна, у нас от має бути, ну, наприклад, рівноправ'я, тому що ми йдемо в Євросоюз, тому що ми так і так і так. А значить, рудименти якогось такого нав'язливого матріархату чи патріархату мають вважатися дурним тоном, це треба себе і суспільство викидати і всячески табуювати. Ну, і якби так проголосили і всі з цим погодились, ну, що ж, значить так. А, чи могли б по-іншому сказати, що не дивлячись на те, що ми йдемо в Європу, але у нас от має бути патріархат, тому що так, це споконвічно. Ну і також варіант, чому б ні. Сумніваюся, що хтось в здравому глузді не пробував би тут довести, що у нас споконвічно навпаки не патріархат, а матріархат, хоча теоретично і такі могли би знайтись, які би на основі саме оцих от московицьких казок про нас могли би влаштувати таку, таку штуковину, щоб якби довести, що начебто от, принаймні елементи матріархату вони у нас були і зберігались. І як деякі такі псевдовчені, вони кажуть, що от в Кам'яний вік там був матріархат, в Трипіллі, тому що це заблеробська культура. Мабуть, що був матріархат. У сарматів також, мабуть, що був матріархат. Геродотові амазонки. Ну і далі от у нас пережитки цього матріархату. Тобто є ці навіть такі собі не особливо далекі історики, які пробують тему з матріархатом суттєво обґрунтувати і суттєво якось довести. Ну і в принципі, якби це проголошували, якби... Може, навіть вибори якісь провести, за що суспільство в цілому. І якби якось це було вже встановлено, то було б хоч так добре. Але ж є ці, ну і більшість тих, власне, кому подобаються маніпуляції, їм саме подобається така ситуація, коли вони діють в темну, коли... Якби немає чіткого суспільного розуміння і засудження, що правда, що неправда. І тому вони можуть в різних зручних для себе обставинах то посилатись на те, що рівноправ'я, і значить ти мені не вказуй, як правильно робити, тому що у нас рівноправ'я. Але якщо щось не те, то давай мене захищай. Чи давай там цей. А якщо ти їй будеш казати, що я, як, в принципі, голова сім'ї, як там чоловік, як там той, хто розуміє, як це краще, я буду розуміти так, як я це вважаю правильним, я буду діяти так, як я це вважаю правильним, і, власне, якби і тебе закликаю діяти так, як я вважаю правильним, тому що я і по розумінню, і по інших параметрах це розумію краще, і це в принципі то буде краще. Вона може це послухати, а потім все порушити, а потім сказати, що вона щось не зрозуміла, а потім сказати, що якщо від неї щось вимагають, значить це вже не любов, бо любов – це безусловна любов. І те, що там ти їй кажеш, що ну, а ти ж мене обманула, ти ж там все порушила, як ми домовлялись.
А вона буде щось там віднікуватись і казати, що вона не знає, вона не розуміє, вона просто жіночка, а жіночці, особливо творчій жіночці, можна все, тому що вона творча, тому що їй так захотілося. І оце, власне, одна з таких бомб сповільненої дії під взагалі нашою суспільністю, яка також, поки не буде вирішена, Україна не зможе стати взірцем для Європи. Поки в Україні не вирішать питання відносно того, як гармонізується, власне, взаємодія українців і українок на такому базовому рівні, то цього стандарту не буде. Якщо цього стандарту не буде, то хто завгодно буде цей стандарт перебріхувати як завгодно. Будуть сюди проникати з Російської Федерації гноєкультистські вчення Байгужина, будуть проникати інші якісь гадості. І всі вони будуть з'єднуватися в те, що в фіналі також буде послабляти Україну як цивілізаційний центр. Бо коли чоловік не має в себе, в принципі, навіть свою жінку як опору для своїх якихось проєктів, зрозуміло, що не вимагається, щоб жінки, не знаю, там, як Атлант, тримали на собі весь світ. Але вимагається, щоб вони хоча б, як в прикладі бабка за дєдку, жучка і всі інші тягнуть, щоб вони хоча б в такому процесі долучалися до якихось проєктів, а не шкодили їм. Бо коли існує така практика, що я, наприклад, кажу якійсь людині, подивись, там, повивчай, ознайомся з ведичною інформацією. Чоловік приходить такий додому, йому жінка, вона ознайомлюється з моїм контентом, вона розуміє, що якщо він ознайомиться з моїм контентом, якщо він зрозуміє мій контент, то вона втратить на нього будь-які важелі впливу. Вона розуміє, що він буде вільним розумом, який не прив'язаний ні до її статевих якихось нюансів. Також ще нюанс, як жінки дресирують чоловіків. Ну, наприклад, чоловік там весь перед нею розстілився, вона дозволить йому, щоб він її обійняв. Чоловік її там все обдарував, вона дозволить йому, щоб він її поцілував. А чоловік там їй вже все, душу, руку, серце, все віддав, вона подумає і дозволить, щоб він її взяв в жони і там далі вже взяв і так, і сяк. Ну і так далі. Тобто виходить, що оцими своїми якимись тим, що начебто вона має якусь більшу цінність, ніж він, не тим, що в принципі і у того є статеві потреби, і, в принципі, якби, і тому їй хочеться їх якось задовольнити, а тим, що начебто це йому все хочеться, а вона така прям вся свята стоїть і якби чекає дарів, як священа корова. Оцим, в принципі, жінки деяких чоловіків видресирували буквально як своїх песиків, які тільки здатні в зубках нести за ними сумочку і не здатні, в принципі, взагалі приймати якихось самостійних рішень. До того не здатні приймати самостійних рішень, що жінка їм вказує, щоб вони не знайомились з контентом рахманської традиції, і вони не знайомляться. Так кого вони переможуть? А якщо така жінка піддасться путінській пропаганді і скаже їм здати якусь важливу позицію, тому що вона вирішить, тому що їй Путін це в мозги засуне, що значить його пропаганда правильна. Тобто це яка існує взагалі потенційна агентурна якась мережа, яка може працювати у будь-якому напрямку.
будь-хто, хто виходить, що зможе маніпулювати жінками таким чином, зможе маніпулювати і вами, якщо ви є рабами, в принципі, рабами лизання всяких місць, рабами, яким, як песикам тим же самим, замість кісточки кидається статева близькість. І от дозволила вона вам, ви такі задоволені, наркоманію свою виконали, тому що, в принципі, задоволення від сексу – це та сама наркоманія, тільки вона виробляється не штучно і не штучно внідряється, як вже готово ваш організм. А вона під час сексу виробляється в вашому тілі, тому що так влаштована природа, щоб стимулювати тварин до цього процесу. І люди, які піддаються на от ці тваринні рефлекси, коли ними верховодять їхні жінки, коли ними верховодять наркоторговці, коли ними верховодять всякі виробники фастфуду, цим, по суті, вони себе не зводять до рівня тих же самих тварин і не хочуть навіть це зрозуміти. На жаль.